Зараз треба ще інтернету розказати, що я бавлю. Та якраз порядок. Ану. Пішли ми. Добре. А де була то та дяка? Я то десь стратив. Ай, ну, туй. Туй, добре. Дяку завержемо, закріпимо. Та й... Чи добрі? Рунусь ми зайшли. Ага. Все туди маленько сюди спомалити. Музика пішла. Стасе, здоров. Так, треба ще і на сись інтернет. На маленький інтернет теж треба написати, що у нас стрім почав. Хай я йду здоров. Повіжте мені, як ваш нік мається читати. Хаядю. Це як? Вися на мене не сердіть, я такий нікнейм у перший раз вижу. Ну, низько баню майструємо, самобавку вертаємося в панонію. Десь так. Ну, усіх Юрків Юровичів з праздничком. Кого не встиг поздоровити вчора? Я нікого не поздоровляв. Та можу казати, що не встиг і нікого. Ну, була в мене на низько така велика... Була в мене на низько велика ідея, великий план. Де воно? Хотів їм покласти автоматичну ферму того, як го? Автоматичну ферму цукрової тростини. А потім порозуміло, що мені на то треба... Мені на то треба дайку конкретну матаргу. Коротше, мені на то треба тот обзирач. А я поникав, що в мене його в рецептах не є. Та почав міркувати, а чого в мене не є в рецептах того обзирача? А в мене його не є, бо я ще кварц не знайшов. А кварця знаходить лише в Незерові. Та мені треба йти в Незер. Та треба поміркувати, чи брати з собою чекан на фортуну файно, чи не брати. Ефективність 4, фортуна 3, оправа, міцність 2. Я го раз лишу туй. Піду поглядати у Недерові кварц. А пакся за ним верну, коли треба буде кварц копати. Пак у нас не тяжко строїти, бо треба тот кварц мати. У мене його не є. Ну, най вам ся раз похвалю маленько газдівством. Туйка учинив се ще файний путик від порталові. Ну та й самое місто попіля портала маленьком припарадив. Туйка вже не так пусто, тут вже рамочки, флаги, свічечки, косички. Всячино. Ну, ось, припарадивим територію. Руно так само припарадивим путик від Риселової. Туйня вже такий із троаку плитку путик викладений, пішняк такий. Цякий всякий. Ну та й сама територія читаво облагорожена. Кругом самого Рисельова учинив їм ту платформу, де займався ділами своїми, учинив їм лади на сортування вшиткого, що з тих мобів паде. Заткайся, тихо будь. Не гарчи ми туй. Ну, підписав їм його файно, Рисельів на моби грибик. Ну. Поклав їм то
дзвін, бо кось ми оповів, ну, та не кось ми оповів, а читав і можеш кіть зазвонити у дзвін, то він тобі підсвітить мобів кругом тебе. Та я собі думав, що дуже класна штука, аж можеш зазвонити та поникати, тамся горі наспавнили. Або він не функує так, як я собі спланував. Я в нього дзвоню, та він мені цього моба не підсвічує, або підсвічує мені гентих фрасів, що в мене там сидять. Здоров'я, укаж лишку. Та лишку на серверові поникаш, Владіку. Ну, а ту їм се тюрму маленьку вчинив. Що це було? Ту їм се тюрму вчинив. Раблюйська темниця світлиця. Тут сидять гамішні моби. Уже їх назбирав доста много. Никите, можеш хіп-хоп чинити, Никите. Це як підскакує, що не з тобою. Не з тобою вся махаут. Ну, та гінде в нього босрокання ще сидить. Мече в дачим. Я з цим пак щось учиню. В принципі, я планував, що я цих рабловів виціть перевезу. Йой. Я їх перевезу, я туйка викуплю під землю нормальну тюрму та учиню їм, ну, паранну темницю, бо це в них темниця-світлиця, ну, не порядок. Їмся туй видко, на свіжому воздусі, і це в них скорше, то-то. Бесед. Ну це в них якийсь санаторій, а не тюрма. Всяк нечесно. Ну. Та... О, стріла. Це в мене стріляли. Ну то що, та сяк у мене туй паранно, та й, видите, маленьком туй прокопав. Мішко не прийшов туй на то-то. Мішко не прийшов на стрім. Він це дуже жалів, що як ото болото у один блок у глибину дуже страшно скакати, та я маленько проапгрейдив, прокопав їм на 3 блоки у долину, та й маленько оживився все туй. Туй моха много, насадив їм дерев паранних. Та й, ну, учинив їм із цього паранне болото, там навіть сися ламінарія росте. Тепер це паранне борбало, такої має бути. Ну, пак, якраз Владіку в тому іронія, що вона така темниця, що вона світлиця. Темниця-світлиця. Не поняв із фіглю? Не порозумілись? Темниця-світлиця, ну. Но, Владіку, не знав це заставись, хотів їм чинити туту. Як го? Хотів їм чинити ферму того, той зеленої біди, з якоїсь папір чинить. Цукрової тростини. А не можу, бо треба мені на ото кварц, а в мене кварца не є. Мусить за ним йти в недер. Та буду йти в недер. Може з собою ще візьму додаткову серсаму. Ну, або мені у недер треба куди? То мені треба сись, як це кличе. Crimson Forest, це куди? Коротше, там, де много недерека. А там, де ся заспавнили мої портали, там недерека домак не є. Так і нігде. Та я си так гадав, ось мені треба учинитися обсидіана і йти построїти портал у Ленгарському, десь у того бока. Ось може я заспавню у недерові у трібному містові. Бір чекан на удачу. Та думався над тим, я сики що, та буду годин учинити новий. Ні. Просто ники. У мене чекан на удачу на фортуну дуже паранний. Ефективність 4, фортуна 3, оправа, міцність 2. Сись буде шкода загубити. Ну, видиш, я собі найліпшу серсаму тут вже виклав, яка в ній є. Тут, правда, мало бути 2 чекани, а не 2 фейси, або всяк це стало. Ну. Такі смішні, що. Ну. Та що, та туди план понятний. Ми йдемо чинити
ще один портал у Лунгарському. Ідемо туди у недер, поникаємо, це будемо волошні знайти деякий кварц. Дуже невелика база. Та бо я тут сам. А, я вам ще й пристань не вказував. Олем, чекайте. Я йду. Ти просто ще не видів. Можеш не видів, бо я тебе на стрімах не тямлю, без був хоч раз. Никай, це, можна так казати, літня кухня. І з цієї хишки фактично бавкася зачинала. Тут у мене видиш, якое було газдівство. Тут у мене був склад, кухонька, шпоруня тут стояв. Тут рибка й мала, кой був часто й дяка, видиш, та й все було моє озерце таке. Тут ми такий сотик, видиш, тут ми сотини, тут у мене швидко росте, там загорода з худобою. А де місце? А, я виклав кукергет. Нащо виклав кукергет? Я щось видав на автоматі. Ну, тут я спав, тут у мене спальня яка була. Ну, та й тут у мене іспис з нашими планами. Значить, ферма конусів є, хижа є, ферма лави є, ферма желіза є, штрека лунгарської є. Ну, ферма з фрасами теж є. Діамантова серсами се може, в принципі, проапдейтити. Ну, і тепер візьме на пунктові. Автоматична ферма тростина. Ай-яй-яй, то тепер така літня кухня. Ну, то тепер візьме на етапової автоматичної ферми тростини, а аби її учинити, треба нам... треба нам кварц. Де тут кварц знайти? Ну, йой, там уже ніч. Ну, Тарас план сякий. Беремо з собою 10 блоків обсидіана. Та йдемо в Лунгарської, може нам ся там трафить найліпший тот. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ото мені 10 достане. Здоровля, що кварц? Йдемо битися з аніме блоками. Здорово, Робіку. Треба ми кварц, бо хотілося покласти автоматичну ферму цукрової тростини. А на то мені треба... Що мені на то треба? Тепер їм казав. Обзервер. Або мені тот обзирач покласти, то треба... Треба кварц. У мене кварца раз не є. Кварц лише у недерові. А цей біом, котрий у мене також затхижився, цей біом, котрий веде портал, котрий у мене тут підхижу, там кварца не є. Ну, пішли ми. Уже утікаш, лишись прийшов. І галичанин до нас у гості зайшов. Здоровля. Тепер що, мушу заново розказувати, що я тут чиню? Іду чинити ще один портал. І можете було догадати. Бо профітькались ми одну важну штуку. Хотів на нижньому стріму чинити автоматичну ферму цукрової тростини, але то треба обзирач, а на обзирач треба кварц, а кварц є лише в недерові, а тот недер, котрий біля мого портала з моєї хижі відкрив, то там такого не є. Та йдемо у другому місці, покладемо портал, поникаємо, де він ся заспавнить, ось може там буде ліпше. Може там буде ліпше.
Пробігтися в Незері до другого біома звучить дуже, дуже ізі. А на практиці гонно бути не на тільки ізі. А ну ж, подумаємо, що мені треба з собою взяти в Недер. Желізна броня є, 2 чекани доста, одної фейси доста, є в нього з собою ще желізо запасне, я ж можу чинити. Блок, суд. Решітку ми речей не треба. Решітку можеш лишити вдома. Ай-яй-яй, знав. Сесі приколи з дистанцією я порозумів. Я знав, я з собою ще візьму золото на всякий припад. Та й золоті ногавиці. Сіся здойму. Піду в золотих ногавицях на припад. Ошки там буде якось недобрий. Та може з собою треба взяти буде маленько дерева. Побігу знаю, що там буде. Може там дерева не буде. Ну. Зробиш новий портал, ти увидиш за 100 метрів стріпер. Пак, всякі є, Ники, всякі є. Тільки там мій старий портал, перший портал, який я робив. Тільки Фортрес якийсь є, ну, який мені страшно ходити. Або я точно знав, що там за ним синій біом. Там, де синій ліс. Та я хочу покласти портал у Лингарському, поникати це там вийду ближе. Це там буде десь челена земля. Мені треба тут ту челену землю, бо мені треба кварц. Або ники, як я паранно зробив портал. Це дуже файно. У нього хочеться зайти. Ну, хмари ти зелені. Не стартануги має бути. Як так? Ну, визимеся. Добрі. Всяк уже мало ліпше. Головне, не йди в жовтий ліс. У який жовтий ліс? Я знав лиш... Ні, я знав другу похожу приказку. Головне, не їсти жовтий сніг. Це щось таке? Айно. За Блейза я 2 забив, а з них випав лише експірієнс. Та в мене ще лабораторії не є. Лабораторія ще в спискові на будучність. Ви на мене сильно не пілуйте. Яся в тому не Яся в тому сильно не розумів. Штація Лингарської. Можете виходити з поїзда. Лингарської. Файне село. Я їм той робочий цех учинив. Ну, я би хотів портал у них покласти, видав. О, туй можеш покласти. Туй у кінці вулиці горі туй. Бо туй їм ще в планах мав одну хишку класти. Я і пак покладу, туйка. Туйка буду класти одну хишку. А сюди в кінці вулиці би портал був. Ні? Було б нормально. Да, як все тут маленько зарівняти. Ага, тут вже таке. Тут вже таке. Та туди ми оцяку чинимо. Значить, як там? 2 з долі, 2 зверху, 3-3, так? Ось сяк. Сяк. 2, 3. 2, 3.
а туй дещо іншое. А чим його запалити? Ай, Мигалю. Тут його ззаду закладемо. Нам там ніч не треба. Нам там ніч не інтересно. Ну, всяк. Ай, у кого б кремінь купити мож? Не у кого? А не є в тут нігде запалювачка? Ну, це фінал. Нігде в нього тут кремнія не є. Кремінь. У дакого. Годин бути. Кампець. Не йти в рудий ліс. Добре. Пересоливим юху. Юху! Юху! Смачного, Владіку. Та що, тепер виходить, то ж яся сюди задервіз, бо я не взяв із собою запалювач? Ніко не продає запалювач? Ну, сись купує кремінь, ну я за нього радий. Ой, а може в нього десь тут має бути? Може в нього десь є. Не є. Ану. Не, то не буде діла. Муситься вести на супер 30 домів, бо я забув запалювач. Ганьба сміх. Ушитком узяв. Даже 10 золота узяв, кіть стрічу то свинтушів, то бо ми з ними торгував. Бо ще й запасного їдіння з собою може треба взяти. Можеш поглядати рінчу, а можеш провести домі, та ще з собою їсти взяти дещо. Бо я їсти помало взяв. Я знав, що водія то той, бо мені ще з собою їдіння треба якось взяти. Я ся тепер догадав, що в мене з собою лише 7 стейків. Не пілуй, Наня, не пілуй. Все буде добре. Я бавлю Майнкрафт по техніці, Ники. У мене 795 день. Я лише тепер по-серйозному йду в недер за кварцом. Це так, я один раз пішов на гіта, дома гроші лишив. Ну, стається, да, колись такое. Владіку, ти мене не ганьби. Я Майнкрафт собі мушу давкувати. По-піцяцьки, помаленьки. Я то не можу так шиковно гиви. Ви май молоді, май беруєте, мені то тяжко сядає. Ну, гіту то базар тот мукачівський. Владіка чи не буде знати, бо він цього Мукачева на базар не возить. Гід. То якась абревіатура, він ся там якось розшифровував. А! А так і місце не взяв. Так і місце не взяв. А ну, може в селові може буде такого да, що купити. Там за гроші я чи можу взяти тої золотої моркви.
Ай, ну запалювач взяв вже не така ганьба. Ну, хоч грошей в нього доста, у вас що є? Кулачі. Не дуже б хотів тепер. Я вас дещо маю вкусне. Може вегенте ще дещо буде. Ну, можете взяти мало свинського м'яса ще. І пенсії нормально. О, та й можемо продавати сиру маржанину та й ламінарію. Тоже не піло. І з тими лингарьовими мігалями. Тихо будь. Було самому йти. Добре. Ідемо запалити порт. А, ще б із собою нараз може взяти верштак. А там буду видіти, може ми треба буде дещо чинити нараз. Ну, коротше, ідемо. Добре, запалились ми. Пішлись ми. Ану. Файне їм. Не ганьбайте у Незер. Ну, такое. Ну, ідея. Ну, тут много всього чорновчака, маленько чоленого є. Так, замуруємо наш портал. Бися з ним ніякої біди не стало. Або де я? Там, о, там гриби ростуть, класно. Я кукер забив. А мій спередущий портал де? Там? Ні, не там. Я не дуже розумів географічно, де є спередущий тот. Там видав? Ну тут є фортрес. А! Как кулечка маленькая, иди геть. Бо я тут не видів. А кіть прокопатися... Господи помили. А кіть прокопатися геть горі туди. Та там буде тот. Там годин бути кварц, котрий мені треба. Я просто не люблю лаву. Я ся дораз викуплю гет. А! Дед! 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 Фуй! Фуй! А! О, якась бамбуля. Це щось новенькое. Тут є шутер? Ну, та не мусися було вертати до мене. Може було ту і вчинити тот. Так, тут зараз учинимо комнату на паніку. Що пишете? Кварц у чолині в глині спавнить білі цятки. Ай-яй-яй. Та я якраз никав штуй. Уже маленько сього недерека є. Тож, можеш поглядати в ньому.
Мені цей чорновчак має любити. Кілько тут всіх лізать. А вони небезпечні? А! А ну, це досяг бомб. Фух. Малом то-то. Малом гаті не напудив. Добре, тут, значить, небезпечно сяк чинити. Буду знати. Як би создавав запалювачки? А, то фіглів порозумів. Забавимо на фортуну 3, не на фортуну 2. Є в мене чекан забаяний на фортуну 3. А будуй сього недерека так щось маленько. Добрі, мені треба учинити собі ту й то-то. Безпечне місто. Бо мій портал був повністю замурований. Повністю замурований. Добре. Є в ньому много магми, лише не знав, що з нею вчинити. Цей базальт не є аж читаво міцний, ні? Ось ліпше геничай, бо... Йой. Ну, да, як сяк. Макс 0, 1, 2, 3, 7, 5 здоров. Як ви ся маєте? Ну, двері покладу, або треба ми дачем буде відпирати сесе. Можу дачу плиту вчинити? Можу таку й желіза плиту вчинити. В принципі, нормально. А, треба ми дві. А, ні. Не треба ми дві. А! Що му чинив? Сяк не дуже безвівно буде. Не є в собою ніякого каміння такого. О, можу дерев'яний гомбик учинити. Ні? Ото не важно, який буде гомбик. Може бути дерев'яний. Ну, нормально, все. Тут вже є у мене безпечна зона така. Ще мож... От такое чудо вчинити, ні? Єну ми видав мало буде. Треба би ми ще єну. Ну, порядок. Тепер тут можу дочасно лишати якісь екстра цінний ресурс, який би не хотів стратити, наприклад.
Книжок у ня доста, а XP можна фармити. Ну, то всяк фунгує ж. Магмовий крем? Можеш ним мастити лице, бо не був такий нефайний. Чути десь того. Ну, тут на лодьках очей сильно не поплаваш. Або ми сюди і не за лодьками прийшли. Інтересно, тут так само то фунгує ось, де суть факели, та там ся не спавнять моби. Не знаєте? Ну, дуже файно, Костя. Мені сьогодні, то ж я ту і не найду, то що мені треба. Ні? Що мені треба друге місто, так, де йти. Бо я направду появився доста близько від передущому порталові. Не можу, правда, поїсти на кілько близько. Бо я не можуся зорієнтувати, у котрого бока мої спередущі портали. Бо я виціть свої тут і путика не вижу. Лиш догадувався. Кампець. Все тут і не дуже круто. Треба тут чинити собі методом Ольки то-то. Таку штучку. Все, ти можеш вас лишити. Так, понакладувати тут подарочки. Най прийдуть. Кіть прийдуть. А! Ну, не подумаємо. Ну, та й пішли мої лодьки. Дуже файно. То там лава. Я її не доникав. Добре, буду знати, буду знати. Що? Бігай, досліджу ліс. Ну, пак, я біжу. Авать знайдеш кварц, авать буде контент. Ну, все правда. Чистований, не маєте дяку присісти? О! То з нього не випало. Добренько. Ну то що, лізти геть туди горі, значить, бо в мене блоків не є. То мені треба раз ще блоків нафармити, бо міг он так високо вилізти. Здоров'я, всім здоров'я, новоприбувшим у чат. Що тут глядаєте? Бо у нас раз лиш тяжкість. А! Ну, Мигалю.
Все інтересно, або маленько на нервах. Не привиділося там тут і... ото світячий камінь, я такое вже купував. Або там ще тут і скелети чорні. Мені бися туди не дуже хотіло йти. Хіба може туди. Треба се вчинити запасних сих. Ти може мати один верштак із собою, теж запасний. Всяк. Не знав, що це за магмовий крем, і на що його можеш основати. Такий блок кварцу? Думаш? Не його набити. А, там! Айно, правда, там блок, там ото возирад руда кварцу. Або туди вбися дібрати, йой-йой. Мені не застане блоків, бося туди відгорі викрабуляти. Можемо по всій стіні лізти. Міняй біом, треба інший. А, як міняти біом? Ну, поміняй біом, хочу видіти. Зайди та поміняй біом. Який у нас тут біом тепер? Базальт Дельта. Дельта базальта, ну. Супер. Це що таке? Ай! Не никай на ня. Полетів геть десь, добре. Він на лаву став, це що? Можеш вицобаритися горісив стіною. То реальний план. О, там синій ліс. Круто. А там свинтуші. Вони мене будуть кивати. О, там вижу теж то-то. Йой-йой. А самі це не любить. Може маю бока маленько. Він там буде, видите? Кого-то такий. Синій ліс, круто. А там зверху, видите, який кото? Клас. А, та бо тут такий сісь фортрес, такий його драбчик. А то вже в мене стріляють? Ай, ну то вже в мене стріляють. А, сятили бистися. Ну, там є. А! То там тут і... То там тут і близи. Міняй портал нараз. Пока ну поміняй мій портал. Що ти мені таке говориш? Владю, зайди та поміняй мій. А! Йой! Йой. Все було недобрі. У мене стрілив тот Блейз, це як його? Та маленькому упав. Бо я живий. Чувствуєш, дораз буде контент. Владіку, ти не помагаш, коли кажеш просто міняй біом, міняй портал. Як міняти біом? До нього треба дійти. На, там тот чорний скелет. Ти ще один.
Єно, що ясно, що цього фортреса до блуду. А куди бись ми йшли? Значить, у того бока синій ліс. Відівим. У того бока. Що, в принципі, добрі, ні? Там я над ним теж відів много сього недерека. Що там? Костя, лізь дули. А ну, чекайте. Ну йди геть лети. Що там хочеш? Який чай любиме? Тяжко поїсти. Я послідній час не дуже чай і п'ю, а кіть п'ю, та який є. Ні, Мацур виліз на шифон. Ну добре. Значить, міркуємо. Що чинити? Тут у нас є чорні скелети. Чорні скелети. Много. Там се сірок просить сюди. Що там затерто? Айно. Тут чорні скелети, або там вгорі відіємо доста немало кварца. Треба просто якийсь безпечний путь від горі собі придумати. Тут оказалося не дуже безпечно, бо стріляли в мене з цього бока, із цього моста. Або там на тому мостові теж будуть заспавнити і блейзи, і скелети, і другі фраси. Та туди куди? Попробувати туди прямо прокопатися? Може і той буде. Сильно в тому сумнівався, бо всяко його набити. Ну, та малом не стратив дуже модну фейсу. Все, я видав задерсі чорновчак куплю в того бока. Треба хоч це натягнути. О, що там? Це вартує в того бока дома клісти. Не, самий базальт. Самий базальт. Ніч не видко. Купати собі просто від горі, кажеш? Ну, ось це варіант. Forgestar, здоров! Не знав, Владіку, що пише, щось стало з етером. У мене все нормально. Ну, так коплеме собі догорі. Тобто ми знайшли ще із цього. Бумся лиш не докопав до того. Бумся лиш до лави не докопав. Тут таке легко гонно бити.
Сірку, що є? Що ти м'явкаш? Що тобі хибить? Ну, дуже ми Владіку раді, уж поїлися піроги. І це добрий знак. Значить, є кому, а головне, є чим їсти. Може на другий раз ти ще й з нами поділиш. Так, а ну десь ми вилізли. О, паранно. Зелена хаща. Ну, як зелена, скорше салатова. Вже ми маленько вище. Можемо поникати, що у нас тут доброго є. Раз ось ми знайшли лаву. Такою руно надомнувся фортрес. О, або у тому. У синьому лісі теж челена земля. Значить там. Значить там теж буде сись кварц, ні? Треба мені туди дійти. Правда? Так, щоб не загубити сесе. Гарадичі мої. Не поділишся, робиш дуже підлипер. Ну, ясно. Ми сякое вже чули. Добре, в мене доста блоків туди. Да, як. Я так чув, аж. Ага, лише їм хотів повісти, що вони тут менш агресивні в тому геовонковому світі. Зато знайшов їм файну землю. І видите, тут вже до Владіка претензій. Аж мусився ділити пірогами. Добре, тоді пробуємо віддав прокласти міст туди і вийти туди, так? Бо я хочу обійтися фортресовий фортрес. Ну, будемо пробувати. Головне гадкувати, обися не заспавнив десь тот аніме-блок. Той бовня не перестав фунгувати Shift. Я давно не знав, що ото так через Shift ти просто не падеш. Там їй дуже тяжко ся строїло всячину. Міст над лавою стрьомно. Міст над лавою стрьомно, або туди теж стрьомно. Там всяде лава. В принципі, виціть можеш уже наліво завертати. Цінний чекан напрягає. Ну, то правда, його можна було лишити раз вдома. Його можна було раз лишити у ладі біля портала. І пенсії лук можна було лишити, він такий аж дуже модний. Ще раз знайти то, що мені треба. Що робить? Дай мені підказку. Уж як не стратити вшитко нараз. Уж може туди полізти.
Тут вже такої гиби. Такої гиби вже прийшов куди мені треба. Лише ще не зовсім. Вау! Класно! Калідорси треба буде деякі вчинити. А, золото! Сюди зараз треба вернути з нормальним чеканом. Або мені треба кварц. У мене була задумка на кварц. Що пишете? Ся лупина забив голем такою на моєму убивстві. У мене йому головне з села та з лука встрілив. Пінги того австрійського художника. А чого тебе у твоєму убивстві забив твій голем? Щось такого там начинив. Мусив він щось набізрядити. А чиїй селяниновий посмолюх дав? Тут у кварца єднакий шанс появитися. Ну, якийсь біом у мене. Ще базаль дельтас. Дотепер. Так тут вже синій ой-ой. Тут вже синій покручений ґрунт появився. Це дотепер базальтова дельта? Ого. Шиковно. А, то в мене був ще один чекан у руках такий. Дерево. Круто. Вау. А! Господи. А це чим збирати? Ясно. Круто. Прикольно. Якась зелена штука. Все таке гілистя. Йой! Ще один сись. А! Я не люблю ендерменів. Боже, кіку пишете. Корова у тебе втікла і один селянин під рукуся, поняв, ясно. Мегалю то золото, ото курячі сльози. Притому ліпше кварц глядати. Ліпше кварц глядати, не копав чи бігав чи по біомові. Радувався штрафелом на стрім на твічові, бо сяк никав на записи на ютубі. Та можете ся ще дещо зазвідати, бо на 1,5 місяці не можете. На 1,5 ніч не можете ся позвідати. Я ще піціцько сюди попробую покопати, може ми ся трафить. Кітнят та йду бігати по синій в хащі. Вже в мене повний жиби лупини всякої. О, синій гриб!
Та й знайшов їм кварц. А! Я йду туди. Дораз. Йду в свою панік рум, гися каже. Рум на паніки всякі. Никати стрім повторюю, то розкаш, бо там суть тайм-коди. Ну, не без того, айбо. Хмар вам зелений з тими. Я в шокові. Значить, можу тут лишити маленько недерека. Мені його тільки собу не треба. Покрученої биля теж тут можеш викласти. Чудна земля. Покручене куріння. Прикол. Покручений гриб. Все з собою візьму, казали ми, він годин бути на хосен. Чорновчак можу шиток викласти. Грибосвіт. А це дуже класно. Це щось таке. Йому прикольно мені звуки буду співати. Шкода, що Сомар збив мене із 30 уровня, далі буду йти на твій реселів. Ну, а я низько якраз зайшов їм на карту, никав, що ти десь ідеш. Та думав, о, сись іде никати сись іде никати на Ольчину і Ольчину лишку. А ти пішов на реселів, та й все. Ти пішов на реселів, та й все. А ми думали, що ти підеш никати лишку. А ти сякий. Як возурчик собі лишу. Той раз повністю закладувати видав не буду, айбо. Це що було? Викидує гень. Земля все закрила. Чого займила земля? Там такої системи. Що кажеш? Там такої системи. Такої тут ставиш просто сього на земля ймити? Ясно, поняв. А вектор була земля, а не ніде. А може в мене тут і стріляли? Ну добре, неважно. Іду копати кварц. Це утпертавня. Що? Недалеко від Мігалю, без Мігалю, да, котрих других біомах не є так много ендерменів гейтуй. Міняй біом. Пак я біжу у голубой біом. Або... Владіку, я не розумів всю твою фразу «міняй біом». Як я його поміняв? Тут не є переключателя. Другий портал. Пак куди зробити другий портал? Фактично, я у реальному світові куди би не видійшов, та я ся появлю недалеко від цього міста. Бо в реальному світові швидко є... Ну, коротше, в реальному світові мені треба далеко видійти. Убивно і у Недерові було плюс-мінус далеко. Чинівся хоч маленько має безпечний путик. Сісі хавконя, тут дуже нямригу. Що пишете? Це отпертавтя карта світового сервера. Отпертавня, що там хоч, щось я там хоч зазвідати? Тебе на серверові і так не є.
Переключатель на гомбік W. Добре, добре. Дякую за підказку, я би ся не додумав. Ну, кампець, сі туй такуй. Йой-йой. Я йому мало в очі не поникав. Я собі тут учиню безпечну зону. Дуже безпечну зону. Може кітня зачнуть копкати, то бум зайшов у то-то. Бум зайшов під дерево. Чуєш, що ми, Владик, пише, б'ємося мінят на переключатель. Переключатель кнопка W. Ож іди дагде. Слухай, сміхуєшся з мене. Чуєш, переключатель кнопка W, ну. Капець. Так, туй ендермен. Я тямлю, тот там був кварц. Ай, ну добре. Ну, то есть ми. Перший раз буду брати в руки кварц. Капець, тут все таке в реальному світі лише чекає. Кварц! Пук-пук! Ну як кварц. Недер кварц. Вау! А його тут насправді много. Та... Йой. Та є шанс, що я низько ту свою ферму даже вчиню. 23. Круто. Тут така жила, доста моцна. Ого. 42. Почти стак. Дуже поранно. Все у єдному містові такой. Дуже поранно. Владіку, я тебе не забаню, або буду натякриво никати в другий раз, коли не будеш щось писати. Галичанин поїв, аж боїшся кожного блока. Скачу лаву Джеймс Стів. Ні, я не такий, я дуже осторожний. Я у всьому світові своєму ще не раз не вмирав. Розумієш? Я би ся хотів держати сейсти. Я би ся хотів держатися і свої статистики, аж я ще не вмирав. Дед! Дед! Дед, водня! Де будь добрий, Ед! Як заставити вийти Ед? А чого він мене... Я му никав в очі, а він мене не б'є. Чого так? Бо я б хотів, бо він пішов гет. Як учинити, бо він пішов гет? Я ще в тому світові ще не раз не вмираю після тих слів, він упав у лаву. І з чим не впав у лаву?
чим не впав у лаву, або іду до мій, бо вже в мене 42 недер кварца. Грибик. Круто. Я вже знав, що мені робити. Це не знав, на що цей крем можу косногати. Ну, 42 кварца мені доста буде на ту ферму, яку я собі запланував. Та низько в мене буде ферма. Я ся дуже надію. Так, що в оці треба забрати, думаю? Чудне дерево, чудний крем, покручену ворчу, дерево, гриб. І всі резервні матеріали тут можеш лишити, кресало можеш забрати. Шурнувчак. Що ми ще треба забирати, думаю? Сись гриб заберу, бо він прикольний. Він сидить, він доста ніде не буде. Він дома ніде не буде рости. Досяг існий шуріш. Та вже порізав. Все, йду до мій. Все, доста. Це було маленько стресово, але дуже класно. Сірок прийшов? Класно, аж сірок прийшов. Тут дощ паде. Тут реальний світ. Кампець. Та що, я з собою із модного брав лише чекан на фортуну. Та нафармив їм, дай Боже, 42 дараби того. І тут у вас збори якісь. Все, йдемо до мій. А з синього дерева може бути теж якісь інтересні декорації всякі вчинити собі. Мігалю, кіть навестися курсором на ніс ендермена між очми і клопнути лівий гомбик миші, то ти погладиш ендера, і він значно інтересно танцювати. Я так уже пробував, бо я його перед тим садив у лодьку. І він у лодці зачинать чувствувати вайб київського рейва. Він так робить. Цікаве. Або я би не ризикував то робити без лодьки. Бо біг знає, може він ще мене ухопить і буде зо мною грати. Я не хочу, бо зо мною грав якийсь 3-метровий ендермен. Що треба на сервері буде вчинити колективну ферму експірієнса з свинолюди. Тобі на то треба буде раз схрестити свиню з челянником, кітяйно, та я в тому не буду участвувати. Пак як усьо, це з єної жили. А що, мені треба раз дасть 10. На ту ферму, яку ми придумав, треба мені дасть 10 кварца. Ей, буся, потрудив. Слухай, я пережив тот стрес, який мені треба. Бо кампець, в мене, моя аудиторія мене то критикує. Сміхується з мене, Владік. Каже, що я не дотрудився. Ну, поки як. Ну, треба нам видав класти нову ладу на всякі пекельні штуки. Бо тут у нього буде темний камінь, тут у нього буде всякий камінь із недера. А тут треба ми туди ще одну ладу, у котрій буде вже не камінь із недера, а щось інше. Не є в нього тих. Де є? Ну, а тут туди будуть всякі приколи з недера. Я їх позначу покрученим грибом. Тут буде і се, магмовий крем. Магмовий крем, на що то мені? Грибосвіт, він що? Він це просто світить? Ще я можу коснувати гілампочку тут, кайно. Ну, та й недер кварц тут може держати. Ні, у лодці не може. Без лодки треба, він це так ганьбить. А він це так не ганьбить, ну.
Владік був бульом? Ні, Владік був у школі не бульом. Він був крумплем. Ха! Це з мене фіглярош. Добрі, кресало можу теж раз відкласти. В ближайші пару днів я не планую чинити новий портал. Що там уже ніч? Ні? Їмся виспім після тяжкого дня. Ну, Владік у школі був крумплем. Нікося й не сумніває. Є ще одна штука, яку я забув дописати у список. Ферму рейдів собі вчинити. Я вам, може, не вказував, я собі з Чорновчака вчинив, кругом постелись яку файну платформу. І серсамом розвішав гинде файно. Мені сьогодні дуже парано вийшло. А викладував їм чогось кукер. То не треба робити. Кукер мені ся пригодити з собою. Та що, іду туди чинити ту ферму автоматизовану цукрової тростини, яку я собі планував. Або перед тим дам си 2 минути паузи, бо треба мені цей стрес перевнадіти, дораз буду. Мігальця вернув, швидко добрі, я пішов маленько знімати стрес, пішов їм мачкам дати їсти. Серсама в рамці поранно позирати, або вона на сервері так робити, або на сервері так робити не буду. На серверові можу вчинити окремий конкурс, кого ліпше спрятав свою поранну серсаму. У мене на серверові у Ендерладі у Ендерладі стоять шалкерлади, у інів сугубо файні книжки на забаяння, в основному оправа. Бо точно ніхто не вкрав, бо вже було не раз таке. Та що, хотіли ми... тепер уже Стаса не є на серверові, то вже можете вже можете маленько розслабити. Як тут не обзирач... треба ми ще редстоун. Сись, чудний шпор називається. Але ж мені треба не 4, мені треба много. Мені бурговчака хабить. Де у мене був бурговчак? Є у мене десь простий бурговчак, не полупаний такий, не перепалений. Щось там хотів казати Оладю, закіть мене не є. Ану, повіш ми тепер ухо.
Пише там, а закить не галяни є. Ну, а кілько ми треба? Треба ми он 14? Воно таке бути. Ендерлада від слова ендервлада. Просто ви сте знали. Є в ній одна лада секретно запрятана, а мало ресурсів та й смарагдів лишав упростив. Кіть крадач прийде та візьме крихти, а не з айсберга спрятаним. Стаса не є боєвладій, ну. Добре, не факт, що мені треба он 14 цих. Треба мені провести один експеримент. Йой. Так. Господи, не годинимся у двері стати. Даже не експеримент. Я, в принципі, догадувався, ось. Ну, кітя, наприклад, тепер вилью ту воду. Так кілька блоків у того бока вона потече. Так, тямлю аж 7. Айно? А, вона у того бока просто не потече. Ану. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Добре, 7 блоків. Ну, та я туди можу сміло, направду, вчинити. Можу вчинити 14 блоків у ширину. Ай, ну та туди 14 тих обсерверів якраз мені буде. Тепер йдемо рахувати, скільки у мене тут є міста, бо я хочу замість сьої нехароти вчинити собі тут ту нормальну фарму автоматизовану. Значить, скільки у мене тут буде міста? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Добре, добре. Я можу тільки розвернути ту систему. Чекайте, щось много пишете. Повімте ухо, кіть погладиш Ендера, Владове. І скільки років ти бавиш в Майнкрафт? Никав чи когось звідаєте? Кіть це мене звідаєте, та я бавлю Майнкрафт з моменту, як ми було 31. Значить, дуже віднедавна. Так, сесе раз. Сесе вшитко може забирати гет. Це мені тут і не треба. Такий гет викорчувати. Мене він зависати почало. Тільки тут того. Ну. Так, я собі приблизно представляв у голові, як то та ферма має функувати. Туймо місто. Добре, тут можеш закласти. Мені туйка сесю воду не треба. Тут теж маленько сяк. Десь у всьому містові, коротше, я буду собі то чинити. Десь їм хотів суєту подимати, думаємо, що алмазний чекан украв когось, а я його случайно задів меже насіння пшениці. Нащо ми воду? Треба ми воду б то-то. Ну, б нормально. Коротше, треба ми. Як їм файно об'яснив, ні? Бо то все, воду вся владу змивало. Добре, туди треба мені... Добре, туди містовня є. Містовня є, треба... Йой, фуй, мені це не треба. Містовня є, треба собі придумати, з яких ресурсів у мене тут буде покладено. Мені би на то треба скла. Я не знав, це є в мене скло вже готове, перепалене. Треба йти побзерати. Привітання Ксолкеус. Ксолкеус. Айно. Тут не є файна зелена. ЦК. З якого можеш щось класти. Ну,
туйня повно всяких інших дощок. Мені це все нараз уєнно з собою не треба. Я думала, у мене все висло. Ні, у мене теж щось перше пару раз почало було провисати, не знав чого. Це воно буде падати. Ні, буде падати у воду, зато мені треба никати ось куди-то то. Добре, що б хотів? Значить, цих позирачів. Викладемо каміння. Я щось низько не дуже послідовний, можемося маленьку змучити. Трами 14 цих. Буду чинити 14 блоків в ширину. Най буде. Треба ми тот ще, як го. Поршні, а на поршні мені вже треба буде сесе. Сусід. 9. А чого? А чого ми хибит? Дощок ми хибит, ні? Тоже ми їх треба 14 туди, значить. Мені лиш дощок хибит? Направду? 9, 12. Ще 2. Тоже дощок ми хибит. Руненько. Як ви много пишете низько. Воно буде падати у воду, і просто буде в нього два джерела води з одного боку, з другого, та й будуть стікати в центр, а у центрі в нього мають стояти два тивчарі, то падати у ладу, так як так. У тебе лим 7 позирачів на круг. Ні, у мене 14 позирачів, ники. Ніяких читів. Добре, дякую за стрімки. Чесно, твої стріми дуже атмосферні. Дякуємо. Бажаю гарно провести час та побачимо. Все, красно дякуємо вам щасливенько, а я вам пак звержу повтор, як це все швидко кінчилось із автоматичною фермою цукрової тростини. Добре, то де мені треба ще? Май мало 4 лади. На кілько ми застане сього? Лиш на 2. Треба ми 4 лади. Кіця зазвідаєте чого, я вам відповім. Бо мені ще треба 2 тивчарі. Айно. Значить, що у нас? 14 цих, 14 цих, 2 тивчарі, 2 лади, вода, скло. Мені треба скло. Добре, сісь кварц туди вже можеш відкласти. Скло. Де в мене є скло? Тут у мене є скло. Скляний панель у мене є, а самого скла блоками не є. А це треба ми? Це недостами цих буде? Ні, треба ми нормального скла. Треба ми нормального скла, бо відео щось там діє. А на то треба нам лопату та й того скла накопати. Ну, не скла накопати, а й піску. У мене тут маленько ще піску є. Де ми раз переспимо в літній кухні. Я знайшов кварц низько. Успіх. Та й третій портал їм учинив. У Лингарському. Правда, як із дому туди ходити через портал, не знав. Я без поняття, де воно ся появило. Ну, виберемо оцей пісок, що туйня. Він ми туй не дуже треба.
Інтересно, це глибоко йде. Хі, та доста, ні в руку богу. Видав раз доста. Все просто закладу той. Ну, кіть що буду знати, що в мене тут під цим є ще піска, бо мені нагоду треба. Бо всяк мені його направду раз не треба. Припрячу раз, бо ніко не видів, що начинив. Бо вже мене нічим прятати. А! Ну, тут треба буде закласти дораз іще землю, а от є другий метод. Що там? Що, в мене мачко сюрприз на стрімові? Ого! Юй, ніко не міг подумати. Кампець, сірко сюрприз на стрімові, ну? Що, Владіку, і ти йдеш геть? Не інтересно тобі никати, як Мігаль буде чинити автоматичні ферми? Ну, ясне діло. Ти з твоїм 15-річним експірієнсом у Майнкрафтові, що тобі никати, як Мігаль чинить ферми? Все, йди геть. Добре, добру ніч, дякую, що зайшов, дякую за бесіду. Ага. А нам треба раз іти переплавити цей пісок. А доки цей пісок буде плавити, то можемо зачати чинити те, що нам треба. Добре. Все мені не треба. Все можеш виречи в сміття. О. Хоче йти вон? То пускай його, що. Пакся верне. Куди ся діне? Слідуючий мачко сюрприз, ну. Добрі, тоді йдемо класти. Треба нам усе файненько поличити. Значить, будемо то чинити сяк. Кіть перший, другий. Значить, це кіть буде стіна, тут буде вода. Значить, 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7. Досить буде дотікати вода. Щось туди заберемо. Тут у нас буде. як так ото буде, видав. Значить, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7 такої буде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Айно. Добре, тоді мені за цим треба. За цим мені треба землю, на котрій буде рости сам тот. Сама цукрова тростина. Айно. Значить, це буде крайній блок. Це буде крайній блок. Тут буде цукрова тростина. Значить, на інну висоту вона має рости сама. На висоті номер 2 мають бути CC, або я не знав, як їх класти справно. Щоб. Ага, сяк.
Добре. Який 15-річний? Я бавив от сили пару місяців. Я бавив лим 1.11 і все. Ну ясно. Чистого часу Кіко. Значить, це сісяк мав класти. Ну, руном розчитав. Руном розчитав. Туйня буде гейборамочка, айно. А тепер із сими. Ну, сими мені має тяжко, бо я не знаю, як воно має фунгувати. Тоже їх сяк класти? Ні, це він якось. Це він якось не так поклав, і має бути. Може, то мені треба. Може, треба му місто сяк? Це що? Це треба му ззаду то-то. Як його класти? О, сяк. Сяк його треба класти. Добре, ну. І так, сі вже докладу. Сі вже докладу. Всякому члену гузицю було видко. Добре. Видав, добре роблю. Мені ся так видить. Упавим, то не біда. Все замурувати, бо ніко не видів, що там посправді, як воно фунгує. Ніко не має знати, як робить моя автоматична ферма. Та й зверху його теж можу закласти. Просто на параду. Ну, тепер тут мені треба. Тепер мені треба скло ото. А редстоун? А йому там треба ще ззаду редстоун, він всяк не буде робити. А, точно! Йому там у гузицю треба було редстоун напхати. Правду кажеш. Там щось. Ай, ну, видав, він має на тому фунгувати. Йой. Так кажеш, якби яся в тому розумів. Йдемо полажувати ферму, котрусь ми ще не встигли покласти. А вже її треба ремонтувати. Що там у нас із склом? Потихеньку йде. Там уже дораз і спати треба йти. Ну, тусі мусить буде покласти ще якісь гарадичі, бом знав туди вийти. Мені треба буде нагоду ще раз полажувати. Ну, татуй має бути ще шор редстоуна, я так розумів. Ацяк. Айно. Це як?
Ну, йдім раз спати. Завтра будемо никати, це воно фунгує, це ні. Я можу затестити, ну. Я можу затестити. То буде не тяжко. Ну. Щось у мене почало подглючувати. Перші 3 мають фунгувати. Фунгує! Фунгує! Покладь позирачові очі блок. Та дай позират. То взялося, добре. Ну, значить, добрім учинив. Значить, направду там треба редстоун понакладувати. Всій задній шор. Що то за звук був? Ну ту є пінці вже могло бути. Бо я направду не знав, це то мусить то редстоуном там повністю скапчувати. Тусь вчиню таку на параду гибепутик. Ну, або закрити його теж треба. То сесі повипадували. Вони без води не гон не жити. Ясно. Ну, тепер мені треба скло, воду та й порядок. Ну, фактично, можеш казати, що ферма готова, ми ся розібрали, як воно має фунгувати. Осталося скла, води та й посадити. Та й порядок, ні? Фініш. Ти, Владіку, казав, що йдеш від нас гет. Ож не любитеся. Як Мигаль бавить, уж мусить його булити, аби хоч нормально да що чинив, ні? Не було з кого? Йой. Ну, це фінал. Ну. Всі. Стат.
Можеш садити сісю, галибу та чекати най росте. Кампець, щось у мене провисат бавка, не можу поняти чого. Не розумів, що ся діє. Кіть, придумаш, як ту фарму ліпше оптимізувати, та будеш Мігель 300 IQ. Та мені раз і не мусай. Бодай би сяк робила. Ой. Ну, будемо никати. Туй видав. Можеш маленько теж закласти, а й все вибрати. Бо тут може було нормально зайти цьому. То що, будемо чекати? Ну, не руно тепер чекати, просто стати. Тут я хочу ще маленько парадив чинити. Значить, треба мені сюди гарадичів чинити, а там ще прозори накласти. Ти буде парада. Никат Мігаль на позирача, а позирач никат на Мігаля. Мігаль позират на Никача, а Никач здрит. Де в нього то було? Тут десь. Може з цих начинити Гарадич. Юй. Ну йоу. Треба було на різаковий, я ся забув. Ну йоу. Не бай, раз у нього того достає. Ні один не кліпнув, бо вони не мають кліпати. У них робота така, никати, не кліпати. Що за робота? Тко казав кліпати? Ну тко казав кліпати. Треба никати. Пісок теж туйба мав бути, лише не дуже в нього є. Що м хотів? 10 ми мало. Треба ми ще. 18 достами має бути. Ага, вже можеш відкласти редстоун. Редстоун ми вже не треба. Це ми вже не дуже треба. Ідемо далі. Тут і гарадичі можеш медом склеїти. Баяко то видиш. З тим блоком треба буде дещо вчинити. Пак. Не тепер. Йой, то у мене вже 39 уровень. Треба з тим дещо чинити. Треба се буде видав на слідуючому стрімові учинити діамантову броню та забаяти. То буде сила. Ага. Ой. А як убийся закривав туди? Йой, в мене тут домак світла не є.
Думав, аж не вшитко буде падати у воду. Треба було через поїзд та ліку вчинити. У мене сяк на серверу. Мені ся видить, що швидко буде падати у воду, бо той повний блок. А, ні, може не вшитко, правду кажеш. Ну, не бай. Раз на є як є. О, у мене там гості. Ну, треба раз спати піти. Далі підемося з гостями поздоровкати. А, от є підсімош уже. Йой. Та й готово. Випити молочка після успішного того, після успішної битки. Ти можеш спати йти. Я видів на інтернетові одну інструкцію з тоуліків, но я і раз не дуже порозумів. Ну як, я їх би розумів. Айбо я хотів раз попробувати своїми силами вчинити то, що я порозумів уже. Оптимізувати можеш щось без кінця. То не все мусить. Кампець, у мене щось подлагує бавка і не можу порозуміти чого. З якого не було скорше. Айно. Ні. Молоко не одміняє рейд. Молоко знима з тебе прокляття. Коли ти з прокляттям зайшов уже всю село зайшов і рейдся вже зачав, тоді пити молоко вже не є смисла. Тоді вже ся мусить бити. Айбайно. Ну, значить, і все тепер буде рости. І сюди мені буде падати те, що мені має падати. Ну. Айно. То, що буде падати хіба до води, то воно буде плисти у тивчі. А то, що буде падати на ту саму лінію ось сюди. То, що буде падати сюди, то воно не буде попадати. Та зато у тій інструкції, так розумів, під цим блоком, то там ходить ходить теліжка із тивчарем і збирати. А в принципі я можу то і ту і вчинити. Або туди може буде ту воду забирати. Ні, воду не можу забирати. Коротше, айно, я то теоретично знав, як учинити таку і ту. Або раз їм хотів все. Айно, молоко просто тут фунгує універсальний засіб проти всіляких проклять. А ото прокляття рейда, воно ся так і кличе, прокляття рейда. Та молоко зніме з тебе прокляття рейда. Ну, а я тут хотів якось... Як я то хотів вчинити? Ну, і це мені не парує. Сяк тим більше мені не парує. Хочу вчинити, бо все позапирав. Господи. О, порядок. Ну, то я сяк. Тут і верхні епінці можу дораз позабирати, бо мені лише нижні треба.
Ну, порядок. Я вчинив. Тепер я лише сугубо навожу паради. Бо там Тоттерстоун закритий був. А з тою теліжкою... А я знав, що можу вчинити. Можу вчинити двоє той тот. Так би ніхто не знав, що там є теліжка. Дораз. Владіка вже не є. Не кажіть му, що я пішов апгрейдити ту автоматичну ферму. Капець, а що мене так зачинає глючити бавка? Всякого не було. Зловіща фана, сегет відкласти. Йой, та я дотепер у всіх у золотих ногавицях бігав. Ці тут мали бути. Що б хотів? Треба ми, значить, штреку. Просту та енергоштреку. Електрокулі мені треба більше 3. Простої штреки треба. Тивчирі 2 дост. Ні, треба ще. Треба мені ще один тивчир. То мені треба... Мені треба одну ладу. І мені треба ще желіза. Значить, тепер треба мені один возик. І возик із тивчирем. І ще один тивчир. Возик із тивчирем. І треба мені енергоколію. Більше гісесе тепер. Колія активатор не в то. А де енергоколія? Перше тестуй була, не? Це я щось путав. Желізо в нє є, палички в нє суд. Не розумів. Колія активатор. Ні, мені треба не ССМ, мені треба... А, мені мені хибить золота, там треба більше золота. Я собі щось придумав аж. О, айно. Добре. Більше доста. Уповім один у возик, один на розгрузку. Інтересно, куди ти ще один покладеш. Ники. Сюди. Сюди його покладу. Як тобі такий план? Перехитрив тя. Не чекавись такий поворот, ні? Ні, Робіку, не чекавись. Ну. Та сесету теж може буде закрити. Значить, як ото буде фунгувати? Єден на розгрузку, а той може тудися землею закрити. Сяк. Ти розвернув бавку, ну. Значить, верх цього штреку покласти просто, а по боках із енергоколію. Лише я не знав, кілько їх треба покласти, покладу хоч 4.
буде доста видав. Та й все. Всього. Тут все, в принципі, готово. Ні? Треба його лише потручати. Як його потручати? Буде ходити? Буде ходити, ні? Тепер це все можеш тут замурувати. Йой, то вже дома вечір. А може то по-хитрому замурувати. Може то замурувати авать. Ну, то може авать просто тиглов замурувати, авать там прозорами за цими. А може скомбінувати і то-то, і то-то. Ліпше і то-то, і то-то. Добре, тоді і все можеш відкласти. О, світячий камінь, круто. Я такий відео у Недерові. Редстоун мені вже не треба, і все мені вже не треба. Угу. Він дуже швидко ходить, я би по іну рейку поклав, бо встигав розгружати. Він так не буде встигати розгружати? Ну я, в принципі, за автося і не дізнав, чи він буде встигати, чи ні. Кіть у ньому ніч не буде, то буде встигати, ясно. Ну, попробуємо. Ну, я не можу знати це. Це буде того доста. Зараз будемо бачити. Ну, там, в принципі, вже є прогрес. Вже є прогрес, видиш? Уже наросло маленько. Дорос десь третій виросте. А, видко ж там ходить. Возик, видко ж там ходить. Йой, я градичі забрав, а тут мож було вчинити то-то. Ну добре, не бай. Ходить. Або кітак, та мені туди ісись шори з водою там не треба. Або най вже буде. Не буду тепер розбирати та міняти цілу сесю. Направду думаєш, що ж поскоро ходить возик? А кіть будуть лише дві. Встигать розгружати, видиш? Ну, тут 3. Він встиг був довести 2 туті. Та най буде раз сяк. Туди... А де поклав тот? Нігде не поклав. От ні, не так. Ото треба якраз було нижній класти, а замість верхнього прозора. Ей, Мигалю.
Ну, парада. Тепер там вже щось умну є. Кіть у ньому ніч не буде, значить буду встигати єден. Що ж, єдного було доста? Та тепер будуть 2. Точно думав, що ж єдного буде доста. А кіт не буде. Нарадиш ми? Пак то я буду мусити і так правити. Ну він гибаться, айно. Головною би не став. Головною бися не переставав гибати. Ну добре, будуся надіяти, ось буде фунгувати. Де ми суд прозори? Ну, закрились ми. Парада? Тепер воно файно визирать, бо воно із обидвох боків єднаким тим закрито. Тут мені треба ще сісіден. Сяк. Ура! Файно! А, сюди мися. А як я сюди поклав цей блок? Капець. Круто. Ну, натуральна ферма найся обстає, бо сі сотини файно визирають просто. Штуйняся щось діє. А тут вже, ну, перша автоматична ферма всього. Ще ніч, ще раз лише все забрало ми. Йой, мене ще 4 людей, капець, ні що вам робити в неділю ввечері. Та й вижу, зараз цей зелений екран зачав, зачав не фунгувати, як має бути. Ну то що, чекаємо, а як ускорити, бо воно має скоро росло. Так, все вшитко мені вже не треба, то треба було понести домі. Мені що інтересно, як із того ламінаріо всякое вчинити. Я видів, Робіко, ти такое чинив. Не ось мені тут у ламінарію домак треба. Бо мені інтересно порозуміти, як воно фунгує. Бо та ламінарія, як я добре розумію, росте лише в воді. А це тот поршень буде тручати воду. Це він буде просто тручати блоки у воді. Це я не дуже розумію. Ускорити лише щитами. Та дочекаємо, що тут того. Там воно і так уже на другий блок виросло. Та й до третього недалекося, значить, обстало. Уже ми пропустили. Уже ми пропустили, никите, воно вже єдної висоти. Ай, були ж 13. Чого? Кось один не виріс був? 14. Мало бути 14. Значить, кось один не виріс був до другої висоти. Ну, зато точно знаємо, що фунгує. Наша автоматична ферма цієї лупини зеленої робить! Ура! Значить, нинішній стрім удався. Ел Ріко, не знав, от кось ти такі, айбо... Та нормально, що у нас?
Построїлись ми автоматизовану ферму цукровою тростиною. Уже добрий день. Ну, ламінарія то досить муторний процес, я ферму удосконалив, там все фунгує у воді. Як поршень, так і позирач. Ну, я просто не розумів, це блок водися тручать. Я так розумів, що блок водися не тручать, значить. Айно, так само і блок воздуха не годиться потручати. Ну, вже знаємо, що все фунгує. Там то та галиба шумить, ходить, видкої, добре. Ну, а то значить, ож прийшов час путьовання. Значить, ож може кіт не в недер, та підемо десь далі походимо. Капець у мене тут. Тут треба табличку зробити. У мене тут табличка не є. Ож щойсе. А з того щось обстало, з чим хотів чинити. У мене там ще є кварца доста. Ну як доста? Піціцько насправді. Хотів із того ще вчинити ферму напівавтоматичну ферму, наприклад, вать на морку, вать на пшеницю, щоб її не треба було збирати, або, знаєш, водою вся змивав урожай теж у тій вчорі владу. Або на то мені насправді обзирачі не треба. Там мені треба просто шуп-шуп, убися розклопкували тут і прозори та й готово. Отсіки. Треба поміркувати, може низько і таке ще дасть вчиню. Ну, дуже продуктивно низько вийшло. Оказалося, що цю ферму покласти ще має легкого, я собі думав. Ви видите, що воно подлагує так, доста солідно. З якого нігде не було перед цим. Як 2 роки назад баю, то обгородив його село муром і всю землю у селі замінив на гарбузи. Я їх збирав, бо я їх продав. Вони ростуть, вони безплатні. Я їх продав за такі паранні зелені камінці, з котрих я купую вже дещо має інтересно, не? Мої паради. Добре. Я вам не встиг причалом похвалити. Я вчинив ще один важний путик. Морський путик. Я собі ще вчинив паранний причал. Туйка. Видите? Отсякий. Файний причал, ні? Не розумію, нащо тобі городина на півавтомат. Воно мені насправді не треба, просто хотів попробувати. І ще кажуть легенди, ось коли поршні всі нараз стручають, і кітяна тростина ще не виросла на другий блок, та поршень обновить другий блок і перший почне заново процес росту з нуля. Йой, ото дуже тяжка калькуляція, мені таку інформацію знати навіть не треба. А ми епенці що, можемо поплисти. Поглядати дещо. Селянами можеш розширити. Тепер на 8/8. Інтересно, це може один селянин збирати 16/16. Не знав, не пробуємо, або у тому не є сильно потреба. Та що, йдемо так, де ще поплаваємо. Значить, там моя хишка, мій краник з водою. Смішно, ну. Моя пристань. Туйка острів із косицями. Туй ми вже плавали. Я один раз плавав сюди, туєм видів хишки, та всяким знайшов був село. Коби я туди знав, що воно так близько від хижі, та я фактично туй підпливав поникати, туєм підплив був поникати на сесі, на вищерблене сесе, та й увидів був там хишки.
Тепер їх чогось не вижу. А ні, вижу. Гіндесут. Тихошки там уже були. Ну, та й плаваємо ще у другого бока. Плаваємо туди. Маленько. Магма. Плаваємо туди маленько, там їм знайшов бо якоїсь угля, такое. Ніч інтересного. Тамки. Ну цей острів з каміння, там було піцицько желіза, та й мало угля, та й все, більш ніч там інтересного не було. Думаю, будеш чинити ліфт замість краника з води. Ну, експедиція така, що навіть пісок душ не знайшов. То де, така експедиція в Незер, я туди не хочу раз іти, мені треба маленько тепер відпочити від Незера. А це що там таке? Значить, Туімбоу на сисім вилізав, на тот ще нет. Тут щось інтересне. Тут маленько угля. Ніч такого екстра. Не годиним тут був гору знайти. Сесев швидко лиш plains. О, тут якась яма інтересна. Мостик якийсь. О, класне місто. Тут треба колоса того построїти, котрий сторожить ворота у гавань. Лиш тут гавані насправді не є. Це така яма. О, там то. Там ще дині. Класно. Походимо маленько, поблудимо по карті. Добрий вечір, Етеровець чат. Етеровець то стрімер. Етеровець його етеровчана. Ти, Владіку, пропустив один важний детайл. Заки тебе не було, та я виліпшив ферму цукрової тростини. Лиш ти то не встиг увідіти. А й був шиткі другі позирачі гонни тобі потвердити, ось я шиковний. Лиш не тямлю, щось ми ся договарювали. Це кладеш ми пиво, це як? Ну, що тут доброго ще гонно бити? Є маленький шанс, що тут і желізо буде вилізати. Той самий шутер. Шутер то не так інтересно. Мігель 300 IQ. Ну все. Тепер я мушу вчинити собі новий аккаунт Майнкрафту, який се буде називати Мігель 300 IQ. Там березя самое. Озера лиш березя. Було б класно знайти джунгловий біом. Просто бо я у джунгловому біому ще не був. Був на серверові один раз. Я пішов геть, а я з собою постіль не взяв. Матір'му солодку. Не є тут нігде овечка. Може собі... Може се вчиню. Бо кіть не є овечка, та будуся мусити вернути домів. Да. Я не хочу поночі ходити далеко з домів. Є овечка. Дораз поникаємо, це вийде у нас учинити постіль нараз. Таку. Ож. Польову. Лиш один. Добре. Туди треба глядати ще одну овечку. Вижу ще одну овечку. Пробачте мене, стріми овчани. IQ мінус 57. Бо забув постіль взяти у поход, правда? Або я й не планував якийсь дуже далекий поход, чесно.
Можеш, наприклад, піти в поход у Чорну яму. Як вам ся любить Чорна яма? Капець. Просто величезна діра. А, там уже скелет якийсь не чекат. Ні-ні-ні, я туди не йду. Я ся на вас свищу. Ну, інтересний той міста. Інтересний той міста, ніч не повіш. Такий світ. Мені ся згенерував дуже класний світ, я би так оповів. Серйозно, я ся появив у містові, де тут коні, косиці, портал недалеко. А, я в принципі знав, де я. Гіндик за цим деревом у того бока там перший портал, який я знайшов, був тут. Ножицями треба було. А, я міг учинити ножиці, в мене є з собою желізо. Ну, значить я просто, ну. Такий мчелянник, ну. Може було просто постричай віцю. Я не додумався ножиці вчинити. Йой-йой, Мигалю. Не є мені прощення. Не хочу туди йти. Або серйозно, я знав десь ми. Ну, казав йому штуйка тот портал. Я ся зорієнтував на секунді. Та що, та десь ми йшли? Йшли ми у того бока. Та йдім. Чути скелета було вже. І ой, як їмся вдарив. Ну, не бай. Чорна яма дуже інтересна. Можеш ніч перебити на вулиці, теоретично. Ото не натільки страшно. Зомбі будуть усякі, я ся можу в них відстрілювати. Давай експедицію. Що біжиш 3 кілометри в один бік? У мене епінці з собою не є ніч такого аж страшного, що страшно загубити, кроме лука. Лук у мене модний. Лук би було шкода стратити. Швидко другое такое доста. Або я вже пересплютую. Мигалю, попробуй на місяць залізти, а на сонце. А мені казали, ось мож на місяць залізти. Я, правда, не знав як. Там туті, виділи сте? Там у глибині плавали туті світячі кальмари. Я до них, правда, тепер не пронурну. І це теоретично... А, ні, загрунь з другого бока. Це теж такий якби виход в море. У того бока має бути море, бо там... Ну, я буду зась острова такі. Там самое то. Самое березя. Айно. Та й туй самое березя. Раз нічого інтересного. Травичка. Грузяться нові чанки, комп'ютер гудить, комп'ютер не берує. Мож на місяць, треба 360 блоків. Або там воздуха не буде, ні? А, чекай, треба 360 блоків. Я знав, що є максимальна висота, на яку можеш строїти. Ну, попробуємо вплисти цей острів. Туй самої березя. Загрунь десь у того бока. Десь там.
Попробуємо вплести острів, дібратися до загроні. Розвідаємо маленьку місцевість. Йой, який там бережище. Кампець. Березя, ти все. Кампець, комп'ютер грузить нову міцність і не берує. Просто захлинаться. Ще й на чорна яма. Кампець, я ся не впливу. Тут такий гиби новий тот. Новий материк. Тут такий новий материк. Там можеш гази напускати, та буде чим дихати. Ну поки як, Владі, ну поки як. Ясно, значить це ще якийсь дараб континента новий. Тут не вийде, вертаємося геть раз. Море десь у того бока, значить. А це тут якийсь суперконтинент новий березовий. То Вест-Індія. Строїте до 255 блоків. Або в теорії елітра та й салют. Слухай, аби мати елітру, треба Амігаліві спучі. Аби мати елітру, то треба бити Вендови, убити дракона. Я раз у Недер ледве йду. Та й то видиш, з якими талантами. Добре, значить тут я вертався плюс-мінус до мій. Айно, я се вертав гет. Видиш, Амігаліві спучі попробував знайти шиковний путь в Індію, но не знайшов раз. Ну, тут їм перше був. Тут їм никав на сесію ламінарію. Десь ми спали за цим бережком. Тут ми проплили були, ідімо другого бока поникати. Значить, справа від нас сись великий... Зліва від нас хижа, там нам хижа. Десь там загрунь, плюс-мінус. Справа від нас сись мегаконтинент Березя. Пливім сюди туди. А тут зараз Березяся зачинати. Якийсь такий хитрий біом. Ага, значить, там загрунь десь. Десь там загрунь. Фу, загрунь. Лингарьово. Кампець, я вже плиту то. Уже не розумівся, це бавлю на сервері, це в самобавці. Ну, туйся зачинати сись... Айно, сись березовий мега... О, це щось нове. Добре. Туйся зачинати сись мегаконтинент березовий справа від нас. Та їм казав. Щось це таке? Туйся там риба метала, це що? То магма. З якої якої пропливати над магмою та б'є лодьку, не знав чого. У життєві челядь на місяць не нараз рішили йти. Треба було раз наказати Посейдона, ти побити палками мало ріку. Коротше, це якийсь прикол, никайте. Ну як прикол? Село? Або у селові є церков? Це... Можеш у них украсти варильну підставку? Або ні, я і так не буду годен, мене не є жовтого пороха. Або це значить що? Ось у них у селові має бути священник. І на що вони коня запили? І це означає, що у них у селові має бути священник. А кіть у них у селові є священник, та йому можеш продавати гнилое м'ясо. А гнилого м'яса в мене до блуду тільки що. Корови загорожені. Я цього ще не бачив.
У них загорожений кінь, загорожені корови. І все селяни, котріся додумали, що можеш загорожувати тих. Ти никайте, у них 2 церкви у селові. 2 церкви у селові. Це що за робота? Ти кам'яна хижа, ого. Священник! Ура! Я йому буду продавати гнилое м'ясо, в мене його тільки що. А не є в тіту всього? Не є. Добре. Добре, отче, майтеся раз. Капець, кам'яна хижа, я сяку ще не видів. Така паранна доста. Желізна. А, ні, це камінь. Никайте, який шпор. І це автоматично згенерована херня, і він ще не дістав професію того? Ковача? Капець, никайте, як класно гамора вчинена. Я сякої ще не видів. Я в самобавці лінувся бавити, на серверові мені інтересно. Ну, мені на серверові теж інтересно, бо там... Знаєш, я починав бавити на серверові, і лише коли вже мало побавив на серверові, то починав бавити самобавку, яку я вже стрімив, бо мені було інтересно попробувати то самому. На серверові був, знаєш, на серверові була така ситуація, ось тобі фурт дако поможе. Ти десь застряв, тобі помогли. Ти не знаєш, як це вчинити, тобі поможуть. У самобавці тобі мусить то прийти самому. Мені це то любило. А чого сись не дістав професію, а й пішов гет? Никайте, як ти класно вчинено. І це автоматично згенерована сися? Класно. Ось типа, це желізо, це гладкий камінь. Гладкий камінь, добре. Ось ту й нього шпор сися. А чого він не дістав з нього професію? Добре. О, там є мурник. Значить, у нього теж десь є інструмент. Туй? Ні. Значить, там десь. Класно. Круто. Файно вчинена хижка. Ай, ну тут же є мурник. Це пісок, це теракота, ясно. І це село має файно є Ленгарською. В Ленгарському так. Когось другий дістав. Сесь прийшов лиш поникати на що зайшов цю чужу хижу. Бо ти в самобавці сам, а Мігаль у самобавці з нами. Ну, і це все теж правда. У мене суд позирачі. Ну, то вже добрі. Так, тут зась у Ленгарському теж такое було. Просто є вулиця, яка веде у нікуди. Або все має бути десь дуже близько коло Ленгарського. Фактично, Ленгарської десь... ну, чекайте, Видкітім приплив. Припливім Видсіть. Значить, Ленгарської десь там. Ленгарської дуже близько має бути. Я перше біля нього пропливав. Іду пересплю в церкви. Видтиня не мали би вигнати. Ну, класно, класно. Треба назвати це село. Це має бути туди село Рубітное, бо тут у кількох людей є нараз робота. Автоматично, або то мінта. Що? А, католицька та православна церква, ясно, ясно. Позаречі Мігаляв то блоки фарми. Це мало не порозумів. Позаречі Мігаляв то чисто начилять. Всяк треба казати. Ну, добре, рано, виспалися. Треба дораз поникати, це прийде тот дако у кузню. Ха! Чляник під коровам упав. А там видав і того. А, суд дверці, суд. Поет. Якийсь я там указав. Ха! Це що таке було? Вертайся, іди. Іди си на роботу, ти ту мене йде. Ясно, треба просто в ці сіно забрати. Бо сте не думали, я не краду. Я його просто в друге місто покладу.
всяко, бо вони туди не падали. Добрий день. Я ніч не кивав, я ніч не брав. Добре, значить, той був тот. Айно, той ковач мав би бути, або щось його не є. І це видав, він пробує дістати професію, або не може ся приступити нормально від тому. Не може ся приступити до робочому інструментові. Ні? І пенсі мені свистатися, у мене в Ленгарові суд нормальні. Уже нормальні робітні. Чудна генерація світа, правда? І файна, і містами не дуже. Що? Чистовані блоки. Кам'яні позирачі. Або то якісь хишками інтересні. У Ленгарському доста такі скучні хишки. Ага. Значить, потенціально у всьому селові мало бути двоє. О, там лава є. Круто. Йой, та й величезна яма. Ну, сякое в Ленгарському теж є. Сякого там було доста. А, тут просто стовпик. Та що, тут лише 4 хишки? Jedna хишка, друга. Третя, четверта. Все, у селові 4 хижі. 4 хижі, а робітників много більше. Той вижу, ще теж ніяку професію не дістав. Треба їм начинити постелі. Суд десь той віці. Бо у них лише корови прив'язані. Я хочу все село теж би мало робітників. Айно, Никите. Сісі дені, сися гора, засив гору Ленгарської. І це дуже близько. І це много найблизько моглося чекати. Десь там був застряг Ласко. І це дуже близько. Це ще маленько, та я би навіть відів все село, кіть би підійшов. Майтеся, йду спати, завтра понеділок. Йой! У мене теж завтра понеділок. Ну, я тут ще піціцько покукав, що тут є. У всьому файному селові. Мені сьогодні він не годен дістати професію. Діставай професію. Де пішов? Ну круто вчене, ну круто. А де він пішов? Чого ніхто не дістає сесію професію? Ну, і це класно. Значить, я буду годен як мінімум, кіть не можу раз нічі зварити, та можу хоч продавати гнилое м'ясо. Якому. А, сись уже дістав професію фармера, ясно. Ліпше на туй. Бось там не потовк то. Та й пішов гет. Ну, кампець. Що м начинив? Та то до туй не буде. Все, ти вже ковач. Ти вже дістав професію тепер. Вже не хоче бути фармером. А в мене і не є ніч такого, щоб я їм дав, бося вони поплодили. Тут ні моркви, ні буль, все сіно сушить. Треба ним буде... О, а може ним теж штреку провести з Ленгарського? Як вам новий проект? Пшугете заробітки. Почти, видиш? Якраз Робіко написав, аж трекав нове село. То серйозно близько, Никите. То тільки такої Ленгарської. І це може навіть майблизько якої в одній хижі до Ленгарського. Теоретично. Не знав, це буду я сюди штреку вести. Ну все, тепер я буду майрозумний. Пой сюди.
Може було і хліба взяти. Заманити її в то-то. О, та й тут ще є. Украду в одних один хліб. Та що так провисати зачала бавка? У мене такого нігде не було перед цим. Пой, маленький, пой. Пой, будеш жити з нами. Туй, треба сим постіль. Пой. Ну, класно, тут коровам і то зробили, і воду. Ну, та йдемо ще другу приведемо. Бо треба їх буде дати чим плодити. На то треба не лише постелі, на то треба булі. Все будуть буляники. А у кого Мігаль зробить ТНТ-пушку? 240 IQ. Ні, я раз... Воно мені раз не треба. У того не є ніякої практичної цілі. О! Кук. Боже, як му тяжко було увидіти. Зараз швидку худобу у долині переманю. Добре, хоч ти не йдеш на то на сіно. Уже подумав, що стратились ми третю віцю. Ні, тут усі. Добре, йдемо потихеньку. Є ціль леміна, контент, і то оправдає. Мені се веде, то ж раз доста нормальний контент. Я низько був у Недерові, прийшовся по своєму планові. Ну, та це дуже робітне село. Тут же є лише 3 чоловік, і всі такі робітні, що? Пойте. Так що вам є? О, добрі. Ну, вже нормально так. Вже можу вчинити 2 постелі. А верштак їм з собою взяв, добре. Можу вам вчинити уже 2 постелі. Так, ти тут більш не буде жити сам. Де там третя хишка? А тут так нікого не жиє. Тут може якось спати ацяк, ні? А, то в них, можна казати, навіть 2 хижочки лише. Одна, друга, третя. Бо всі в Нико не жив. Ну, Нико не спав. Дуже чудне село згенерувалося. Найся не приказує. А, та й той Нико не спить. Що за робота? Туди я буду низько тут спати. Цілишся ТНТ-пушку, сів-базу і фіномшак. ТНТ-канон файно чинити на серверові на морські бої. Заманчиво. Бо я видав не буду. Мало раз не буду. Все тут не парує. Файно. Файно село, найся не приказує.
Воно хоч підсіцькое, або дуже красное. Щось ото у нас дали. Нич, просто дубове березова хаща. Ну, класно ж знайшлося робітне село. Тут у них такий аж... Тут у них керточка з косицями. О, у них росте бурак. Бінго! І хто де може бураком плодити? Та й булі в них суд. А не є у вас того? Я знав, що зробити. Я в цей раз ніде не йду перший час. Мені треба у всьому селові зробити порядки. У них видав за то лише один сись, один голем, бо їх лише троє, ні? Здорово, Елум. Тебе дуже давно не було. Айно, попіля піли дуже небезпечно спати, так ся видить, або їм ніч не мішати. Воно возирад геймай небезпечний блок у Майнкрафту, просто піла. Або ти на нього скачеш, то і все нормально. Не знаю, як то фунгує. Що, Бурговчак? Мало не порозумів, Владіку, і чому кажеш. І чому кажеш, Бурговчак? Вообще треба було що? Кіт'є сись. Ні. Не так. Сяк. Кіт'є сись. Айно. Кіт'є компостер. Та можеш учинити тот. Автоматичний компостувач. Лиш не стачитиме на другу ладу. А мені, крім другої, ще треба третю. Ідемо стяти дерево. Там за рікою якісь майфайні дерева. У них мостик є через воду, кампець, я в шокові. Тут і такое даже є. Всього доста, ні? Ай, ну всього доста, це вже почало падувати добре. Ви щось уже домак почали без мене тут говорити. Ось я не розумів, за що говорити. Добрі. Значить, 2 лади на 2 тивчарі. Треба ми ще 2 лади. Айно. Я тобі просто мушу вчинити дещо. Такое, що треба буде мені. О! Кампець як... Чого воно так
так провисат? Не можу порозуміти. Дуже страшно провисат пораз. Де б то у мене стояло? Ну, як у мене? У них? У них у силові. Ну, тепер будемо маленько косити дворець. Може це було за цим вернути думі, або я не мав дякую. Всяк має інтересно, бо тут була вже якась локальна інфраструктура, ні? Може було туди і самое сіно вимітати, або так теж не файно чинити. Бо я ся сіно у них узяв. Маленько їм хоч покушу двір. Шкода, що на серверу не є мода, куйлам лиш нижній блок дерева та вшитки падуть. Ото дуже тяжкий мод, мені зявить. Айно, він дуже реалістичний, бо мені зявить, що він годен поламати много других механік, якихось у бавці. Ож, ну, новозира так доста. Ож гибовно може поламати щось у Майнкрафтові. Тивчар глуболубковий, смоловий бурговчак. Що? Що у вас забавкася зачала? За яку я не знав. Ну, значить, у якій візьме тепер ситуації? Село Рубітное має лише 3 жителів, і ми все будемо виправляти. Або всі 3 жителі дуже робітні. Це фактично еліта. У нас ковач, у нас мурник, та у нас піп. Тяжко. Владю, щось учинив. Я не розумів, що ся діє. У мене рейд? У мене на стрімовий рейд? Я знав, що Майнкрафтовий у селові годин бити рейд, або на стрімовий. Я не знав, як це функує. А що то серйозно? Лупаний тучер, я вижу у вас то свої бавки якісь. Ви, видав, думаєте, що я тепер ся дурницю займав? Ні. Що я просто пішов покусити дворець. Або ні, у всьому є дуже великий смисл. Мені треба кістяний порох. І я з помочю того кістяного пороха буду множити людей у селові. Мені ся видить все дуже понятно. Вітання, рейдери, ну. Господи. І вулкунище. Такий комош. Ага, кістяний порох, ура! Так, треба йти спати. Дем спав? Спавимо мурника? Всі тут сплять двоє, добре. Буду знати, що священник спити з тим. Я не осуждав.
Ану швидьте, Господи. на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. А Мурник, спить там, де му поклон. Ні, я не буду їх клонувати, ну почти. Дораз увидиш. Майже. Ану швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. Я не розумів, що ви від мене хочете. Я знав, що ви перед цим уже фоловили мій канал. Щось це за брехні. Я кошу дворець, нікому не мішав. Тут яма якась. У мене ще рейда нігде не було, я не знав, що то. Лиш 2 кістяного пороха. Це дуже мало. Це дуже мало, будемо об'єктивними. Ну, або ліпше генич, можеш учинити отсяк. А можеш насправді ушиток сись стак сіна туди пустити. Нікося не обідить. Я то для їхнього блага роблю. Чуєш, я це для вашого блага роблю. Дораз прийдуть адміни твічата забанять мене за рейд? Як це фунгує? Чого б не мали забанити за рейд? Ну, вже в мене 10 буль. 10 буль то вже не піло, або ще не доста. Слабенько, слабенько. Треба кюко. 12 це 18 буль, бося помножили люди. Тут вже двоє сплять. Раз, ну, в принципі, можу третьому покласти. Що? Вони вроді і пшеницю все розмножають. Її треба маймало. 12 буль, 12 моркви, 12 бурака, 9 пшениці, 3 хліба. Ага, значить я учинив велику дурницю. Може було і це просто перечинити на хліб та метати їм хліб. Ясно. Де ми є хліб? Здоров, у тебе буде сусіда, ще не знаєш кого. Та й той теж якось буде спати. Три хижучки доста скромно, або... Що, більше у не є сього? Все вони такі гиби роблять. Ще 2 постелі можу чинити.
добре, всі в хижці не було постели, айно була, єдна є. Можеш покласти ще одну туй, та тут троє людей буде туди жити. Всяк файно. Туй горі на берегові сюди тяжко виходити, та тут ніхто не буде жити. У мене був знайомий, звали його Роберт. Далі наші судьбися розійшли. Та тепер у тебе є новий знайомий, котрого теж звати Роберт. Видиш, світ хоче, щоб у тебе все у животі був Роберт. Ну. Та що, кінчайте робочий день? А чогось як не інакось, як генерують села? У Ленгарському із самого початку було дуже много людей, дуже много хижів. Або при тому роботу мало один чи двоє людей. А тут троє людей. 3 хижки, 3 людей, а робота у всіх є. Та й серйозна робота. Да, як дуже несправедливо мені ся видить. Ну, а ще вони всі якісь вегани, знаєш що? Ще вони всі якісь вегани, бо ніде не пише, бо вони множили там, наприклад, свинське м'ясо, майно. Лише бульми. Ну, ідете цим боротися, приказувати, ні? Йой, ні, не йди за мною. Ну, хоч їм покосив, то вже мало май чисто стало так. Ну, вже маленько не збирав. Вже доста буде би їх наплодити. Де тут люди? Корову загородили, вбий ніхто не вбив. Ні? Це неправду кажу? Опак, то мало несправедливо так казати, що кітя корова, та значить не веган. То ніхто не казав, що не її забивають на м'ясо. О. Беріть. Беріть. Пой, маленький, пой. Бери хлібчика. Ідіть любити. Священнику, ти ще не брав. Ідіться, то. Ідіться, цілуйте. Що вам ще треба? Я вам тільки хліба надавав. Приказуйте. Ну, хочу. Так, подружіться вже, ну. Я не буду никати. Я одійду. Ой. Ну. Кампець. Що їм хибить? Я їм тільки хліба наметав. Добре написав, бо, ні? О, пішло! Пішла жара. Ну, хоч і ногами малого вчиніть. Ну, один побіг. Що? Хоч він научніть, ясно. Добре.
Йой. То вже близько нит, та я йду спати, я ся такого був. Ну то що? Успішний успіх! Успішний успіх, у нас суд робітника. У нас ся появив один маленький. Низько ся може наплодять ще деякі. На, буль. Бери булі. Я вам вчора всій хліб видавав. Ідіться, поцімбруйте. Малийся туй поселив. Подскакуєш? Ну, подскакуй. Ну, та що можу поїсти? В принципі, нижній стрім може кінчати. Це було дуже класно. Це був успішний успіх. Ми то, що хотіли, вчинили. Значить, ми автоматизовану ферму цукрової тростини поклали. У процесові мали ми ще попутне путьовання у недеру, винайти блок кварца. І тепер ми знайшли нове село, робітное. Треба йому буде ще маленько розширювати інфраструктуру, треба його буде скапчати штреку з Лингарським. Я не думав, що буде така епічна штрека і наша перва. Я не поберу раз такий проект. А й по якусь комунікацію вчинити може буде. А доти, яке є в нас тут свинтуш маленький, гузиця в нього, видите, яка. Ну, таке. Все. Буду і я потихо йти спати. Та раз усім красно дякую. Не знав, коли буду стрімити другий раз. У нас тут потихеньку вже кінчиться список планів. А значить, маленький спойлер. Далі будемо бавити One Block. Ото там, де в тягунибі є лише один блок. І теж треба буде щось собі придумати, що ми там будемо чинити. Ну та що, красно всім дякую, раз, майтеся, щасливо. Єй, вау, пише Владік. Все, йди спати. Все, радий був всіх видіти, майтеся.